Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал «Переможемо разом». Кримінальна справа проти Залужного, про яку розповідав Арестович. Це помста особисто Зеленського генералу через популярність. Народ обрав генерала, а не президента. Незважаючи на заборони Зеленського, генерал Залужний покинув Україну, екс-главком погодився на позаду ревізора. Та командувача Східного крила НАТО, вся зброя і грошові потоки в Україну будуть керуватися виключно ним. Залужний поставив ультиматум Зеленському: відставка Єрмака, інакше папка з компроматом. На самого Зеленського піде у США. Володя, останнє, прошу, давай збережемо та врятуємо країну, пише телеграм-канал «Офісне мишеня» з посиланням на свої джерела. Карл Волох у той же час зазначає: нарешті президент мені відкрив очі. Коротше, запам'ятайте ви, якщо вирішите раптом протестувати проти звільнення ув'язнення Залужного, найважче вимагатимете чесного розслідування, хто розчистив ворогові всі шляхи наступу у 2021 році. Це ви організовано виконуєте московський план держперевороту під кодовою назвою «Майдан-3», тим паче, що Майдан, як усім відомо, це взагалі спецоперації закордонних спецслужб. Я лише трошки заплутався, яких саме, а не громадянський протест українського народу. Дивіться, лише не переплутайте нічого, бо ще почнете тут брехати, що і за армію, мову віру, не Зеленський першим виступив. Ну, якщо раптом переплутаєте, у нас сьогодні практика держзради оголошувати відпрацьована в СБУ майже до досконалості. Відставка Залужного – це пряма диверсія Кремля, пише радіо Лемберг. Всі дії адміністрації Офісу команди Зеленського від весни 2019 року є цілеспрямованим знищенням української державності, Карл. А особливо від лютого 2020 року, коли після зустрічі в Омані наслідок державного заколоту владу в Україні на всіх щаблях поступово захопила агентура ворожої держави. Цей державний заколот проти України було ретельно сплановано Кремлем наперед, а пандемія ковід стала ідеальним прикриттям і запобіжником проти масових протестів і громадянського суспільства та політичних партій у 2020-2021 роках. ОПУ, КМУ, МЗС, ГПУ, ГУР, СЗР, МВС, ВРУ тощо, всюди було змінено керівників на лояльних, на колаборантів. І коли все було готово, прийшла велика війна у лютому 2022 року, що відбулося і відбувається далі. Ми наочно бачимо щодня. А зараз головне завдання Кремля – за будь-яку ціну усунути правне керівництво ЗСУ, щоб перейти в нову масштабну атаку і змусити Україну капітулювати. Для цього із Залужного зроблено головного подразника для Зеленського і вигадано його президентські рейтинги, хоча сам Залужний ніколи навіть не натякав на якусь свою політичну кар'єру. Отже, відставка Залужного – це пряма кремлівська диверсія проти української державності. Волонтерка Світлана Самарська у той же час пише наступне. У 2019-му я несамовито вірила, що є якийсь план порятунку країни від зеленої смерті. Боже, десь і колись людство мало досвід, коли до влади доривалися зрадники. Всі правила, як відомо, написані кров'ю. Отже, хтось, напевно, мав знати, що робили, коли країну нищитимуть і зовні, і зсередини. Бо ж навіть перед польотом озвучують алгоритми дій, якщо. А у літаку значно менше людей, ніж у країні. Але ніякого плану ні у кого не виявилося. У випадку катастрофічної людської тупості, безвідповідальності і байдужості не спрацював жоден запобіжник. Тепер я не вірю ні у які наявні плани порятунку країни від будь-кого. Я вірю у найгірше, вірю у можливість припинення допомоги Заходу, вірю у повторний наступ Орди звідусіль, вірю у переростання жорстокої, але локальної війни у планетарну зарубу. Тепер я вірю в усе, видно, не лише я. Розумніші аргументують настрій, хоч паржателі шкурою відчувають, що ось опруться лубешною касу, де треба розрахуватися за свій вибір. Так чи інакше, але настрій всередині країни густо депресивний. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал «Переможемо разом».